Із перших днів березня кількість хворих збільшується. У Хмельницькому підтверджені випадки за добу перетнули межу у 200. Аби зупинити приріст інфікованих і втримати ситуацію стабільною, міські владці ухвалюють рішення посилити карантинні обмеження. Вже з 22 березня під забороною. Усі масові і розважальні заходи. Вчителі та педагоги працюватимуть дистанційно, доведеться відмовитися і від позашкільних гуртків. Вишам рекомендують також перейти в онлайн. А от дитячі садочки працюватимуть у звичному режимі. Часом в лікарнях розгортають додаткові місця для ковідних хворих. Фактично з 420 місць, які ми маємо зараз розгорнутими офіційно, ми маємо завантажений 86%. Тобто найбільша завантаженість все ж таки інфекційна лікарня, вона найбільше приймає в принципі хворих. Ну, міська лікарня також має 75% завантаженості. Через те було прийнято рішення про те, що ми додатково долучаємо один день на тиждень прийом хворих з міста, в тому числі Хмельницьку районну лікарню. Обмежувати рух громадського транспорту поки не будуть. Якщо понеділок-вівторок покаже, що кількість людей на зупинках зменшується, додаткових обмежень не будемо запроваджувати. Якщо бачимо, що ситуація буде така ж, ну, або наближена до того, тобто буде велика кількість людей на зупинках або потреба в транспорті, ми, звичайно, будемо розглядати питання щодо можливих обмежень часу проїзду все ж таки пільгових категорій громадян. Як житиме обласний центр далі, вирішуватимуть наступного тижня. Фахівці опиратимуться на статистику захворюваності.